Dzień dobry. Nazywam się Piotr Młodzianowski, żyję w Zalesza, gmina Kleszczele, powiat Hajnówka. I chcę rozkazać trochę, co pamiętaję o tragedii w Zaleszanach. W 46 roku, 29 stycznia. Рано батько встав, пішов вправлятися, подавати коровам. І приходить до хати, каже, щось не в порядку, якесь військо в селі. І пізніше вийшов на двір, і дивиться, стоїть жовніш з карабіном. І стой, де хочеш, з поворотом. І батько вернувся, село обставлене. І приходить до хати, ой, каже, біда, дітки. І бачимо, йде втрох. Один зостався на дворі, а двох вийшло до хати. Просить один води і мила, щоб побритися. Попросив хліба і врізав кусок солонини. І почав їсти, а пізніше ще кусок одрізав, і я сидів на печі. І взяв той кусок солонини і кинув для мене на піч. Маш єць, каже. Я взяв той кусок солонини і почав їсти там. Сидів на печі. Той другий жовнішок був коло його. Каже, пані доводця, щось там почав говорити. То видно цілі доводця їхні. Як відходили з хати, то кажуть, що вибираться всі на зібрання. Вже година 10 була, може, 11. Пішли ми, повна хата людей. Вьоска була велика. І до однієї хати і старих, малих, і всіх позганяли. І входить жовнір всередину і кличе Дем'янюк Лукаш. А не тебе дощеля до вас. Прийшов другий раз Дем'янюк Пьотр, то син. І ще віз із сиховольців кравець для якогось там шиття. Його злапали і його з тим з Дем'янюка сином і взяли, завели до клуні, пороздягали і там постріляли їх. О, бо ще люди чули, як то є, як шали були. Ну і запалили. І село тіле, бо ще як от, ходили на зібрання заказувати, то казали, що по пара снопки соломи до хати принесли. А люди питають, на що будемо ночувати. Дивляться люди, село горить. А вони ціле село попалювали, пішли преч. Я мів 6 літ тогди і десь вибився на людей по головах. Хотів, окно було відчинене, і хотів через окно вискочити. А він сидів так, може, 20 метрів, може, 10. Студня була. І як повітюг з зеркаєма, і мені он той воно шкуру зогнав по шиї. І трохи так по тілу потюг. Мені запекло то, і ой, пече. Мене люди зараз за фраки і тоє. І до хати втягнули, і мати, там кров йшла, мати взяла зараз хустку, зав'язала для мене на шию, щоб кров не йшла. І мужчини як почали валити в ті двері і вивалили. То вже суфіт місцями провалювався, обгорав в той хаті, що люди були. І всі люди в вульшину тоді, між вогнем. То некоторі попалювалися. То пізніше десь вожак втюг для того війська один. То розказував, що той цілий бури. І виїхав за село, там згорок такий, і почав дивитися через люрнетку, вже люди повтикали. О, то хотів розстріляти того волнежа, що сидів коло хати. Бог його знає. І за що? Ну, правдоподобні, що то православне село було. За то є. Одне з гліща, все погоріло.
Там в Огулі не було до чого ворочитися. А жодної допомоги нічого не достали. Достали з Америки, тоді Ундра називали. Америка десь прислала трохи лахів якихось там і двоє коней на ціле село. То там сварилися за ті кони, бо і той хоче робити, і той хоче робити. А за що? Ми не маємо претензій. Ну що ж до того мати претензію? До одного бурого. Тієї родини, що згоріла внук, і бурого син живе, і дзвонив до нього, що приїхав, побачив, який то білоруси, який то народ, чи направду, як ви думаєте, що то такі кацапи, що до зими не можна жити. Ну, але щось не приїжджає. А йому пам'ятки ставлю. Ну то яка ж то правда на світі є, люди. І тільки хотів би розказати. Дякую.